Благодійна вікторина «Квіз» зібрала у Сумах майже 20 команд. За словами організаторів, гра на кшталт «Що, де, коли» – не лише розважальний проєкт. Під час війни люди почали збиратися кожні два тижні, щоб зібрати кошти для підтримки ЗСУ. Більше про «Квіз» у наступному сюжеті. Розважальна благодійна вікторина «Квіз» відбувається в Сумах вже більше 3 років. Раніше команди збиралися щотижня. Зараз багато їхніх учасників на фронті. І все ж дехто з них навіть звідти приїжджає, щоб побувати у шаленій атмосфері. Цього разу темою проєкту стало кіно. Гравці в образах героїв улюблених кінострічок насолоджувалися неймовірними раундами. Враховуючи війну, звичайно, кожного тижня не можемо збиратися. Особливо враховуючи те, що я зараз знаходжусь в лавах Збройних сил України. І для того, щоб зібратися, мені потрібно кожного разу брати відрядження, але настільки вже душою прикипів до цієї публіки, що в місто Суми їдеш завжди з задоволенням. Зважаючи на те, що мені для того, щоб потрапити сюди, доводиться долати 400 кілометрів, зламані мости і ще дуже багато чого. Але тим не менше, кожного зараз раз на 2 тижні, але ми збираємось, граємо, відпочиваємо, інтелектуально розважаємося. Локальний організатор проєкту «Національний квіз» Антон Проценко каже, що у грі цього разу взяли участь 20 команд, а це понад 200 людей. Ну, як на мене, так незаангажовано скажу, що це найуспішніший великий розважальний проєкт в місті Суми. Тому що у нас в нашому чаті капітанів, тільки от в самому чаті тільки капітанів 165 осіб. Ну там більше 150 капітанів, і от можна уявити, скільки команд у нас кожного разу. Тобто там за цей час переграло, ну, як на мене, вже, мабуть, пів Сум в наш проєкт. Дуже багато було команд, і з'являються кожного разу нові команди. І на наші рейтингові ігри, і на тематичні ігри приходять. За словами капітана команди «40 градусів» Інни Чірки, за 3 роки квіз став не просто улюбленою вікториною. Тут кожен учасник відчуває себе членом однієї великої родини, тобто квіз сім'ї. Гра «Національний квіз» вона є не лише інтелектуальною, але надзвичайно емоційною, веселою, розважальною. Тут можна прийти, покращити свій настрій, показати рівень свого інтелекту, ерудиції. Тобто вона є дуже корисною. Оскільки вікторина є благодійною, тож більшість коштів знесків учасників йде на підтримку українських захисників, за винятком витрат на організацію самої гри. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».